Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Полковник ЗСУ блогер Анатолій Штефан Штірліц опублікував кадри з наслідками удару українських військових по конкретній залі у селі Кумачове Донецької області. 19 листопада там зібралися російські морпіхи на концерт з нагородженням, але його перервав приліт. Як повідомив Штефан у Фейсбук, на кадрах будівля, в якій було ліквідовано окупантів з 810-ї окремої бригади морської піхоти. Місце концерту Кобзона, прокоментував офіцер. На відео видно, що приліт був високоточним. Ракета чітко вдарила по концертній залі, у якій зібралися морпіхи. Як стало відомо, Збройні сили України завдали удару по скупченню російських військових із 810-ї бригади морської піхоти. За даними військового, мадяра, удар стався 19 листопада у момент нагородження окупантів. Росіяни ретельно приховували це місце, воно було замасковане. Командування бригади запізнилося на декілька годин, однак відплата була терплячою. Згодом в управлінні стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача ЗСУ Страткома ЗСУ офіційно підтвердили успішне ураження скупчення окупантів 810-ї бригади морської піхоти в Донецькій області. Нагадаємо, в 9-й ранку не так давно стало відомо про розстріл ще однієї дружини та командира дивізіону «Іскандерів», які бомбили Чернігів на вихідних та 128-му бригаду минулого тижня. Просто на парковці двоє відомих відкрили вогонь з напівавтоматичної зброї по дружині командира дивізіону та командиру Ірині та Ігорю Бобрових. Дивізіон базується в Мілярово. Жінка померла від отриманих травм на місці. За словами очевидців, чоловіка госпіталізувала швидка. Оголошено план перехоплення. Це вже другий кат за два дні, який отримав карму. Український Мосад тепер працює дуже швидко. Партизани ідентифікували усіх причетних, ті палачі, які після скоєного сміялись і рахували наших людей, тепер будуть недораховуватись своїх. Крім того, у військовому поблизу аеродрому Мілярово був розстріляний один із командирів ескадри Ігор Ганущак. Він разом із сином, другим пілотом, в машині пересувався по місту під час зупинки на заправці. Невідомі відкрили по них вогонь в той момент, коли вони повертались до машини. Палач, який бомбардував позиції 128-ї бригади на Запоріжжі, загинув. Його син у важкому стані в реанімації. Працівники заправки викликали службу порятунку. Втім, нападники вже встигли покинути дислокацію, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Палачів покарали. Хлопці 128-ї спіть спокійно. Жителі РФ можуть забути про безпеку, перебуваючи в тилу країни-агресора. Що ж, нещодавні вибухи на російських аеродромах, що знищили кілька військових літаків, стали чудовим сигналом для більшості росіян. Вони означають для них відсутність відчуття безпеки навіть удома в тилу. І в усьому цьому винні вони самі, підтримуючи розв'язану Путіном війну проти України. Як пояснив спікер командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в ефірі телемарафону, окупанти зараз намагаються максимально швидко перерозподілити техніку, що залишилася, щоб врятувати стратегічну авіацію. Втім, це лише питання часу, коли і куди міфічне бавовнятку знову прийде в гості. Військовослужбовець наголошує, що поки авіаційна активність росіян є досить невеликою. Не в останню чергу це стосується і спроб приховати, куди саме вони перекидають наявні літаки. Така поведінка може мати свої наслідки для простих мешканців тилових областей РФ. Ті військові та громадянські росіяни, які казали, що спецоперація мене не стосується, тепер уже зрозуміло, що нікуди не подінуться від війни, від наслідків російської агресії, яку засуджує весь світ. Тепер вона стосуватиметься кожного, підкреслив Ігнат. Тепер ніде не можна бути в безпеці. Ми ж бачили не перші такі бавовнятка. Був Крим та аеродром Мілерова на початку агресії. Також на поведінку російського населення впливають інші вибухи, не тільки на аеродромах, а й на заводах чи на автобазах. Наприклад, подібні інциденти небезпечно почастішали в Білгородській області, що межує з Україною. На думку Юрія Ігната, це має серйозний психологічний вплив на людей, вони починають турбуватися за свою безпеку. Як пише видання Financial Times, посилаючись на неназваного радника української влади з питань оборони, в Україні допускають удари по цілях на території Росії, які знаходяться на відстані навіть понад 1000 кілометрів від кордону. У нас немає обмежень по дистанції. Скоро ми зможемо досягати будь-яких цілей на території Росії, в тому числі в Сибіру. В Україні ми знаємо, як важко захищатися від таких атак з повітря. Незабаром і Росія не матиме безпечних зон, передає видання слова свого співрозмовника. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.